з вами. Читання Святого Євангелія Павла Марка. У той час Єсус прийшов на свою батьківщину, а за ним йшли його учні. Коли настала субота, и он почал учить у синагоге. Многие, кто слушал, удивлялись и казали, откуда его это, и что это за мудрость, какая дата ему, и як такие цуды чинятся японными руками. Тише таки Сяр, сын Марии, брат Якова, Иосифа, Юлии и Симона, тишь не тут среди нас японные сестры, и сомневались в ним. А Иисус сказал им: нема пророка безпошана, хіба що на батьківщині свою, у родних і у домі своїм. Тому не мог там учинить ніякого цуду, только на некоторых Богу славуки и озеровил, и дивился ихнему безверию, и ходил по новокольных вёслах и учил. Это слово Иисус Христос, Бог Отец, полюбивший человека, за все намагается запросить его для того, что служит человеку, и то, что для человека наилепшее. И в этом тем, что доброе, вельми часто мы бачим в Евангелии, Бог сустракается с тем, что наполняет смутно. Человек не принимает то, что ему служит, то, что служит для него. И не глядя на то, что Христос, обещая Евангелие Богу, то есть добрый ему, а в житті вечном, и показывая дорогу, и где життя вечно, сегодня Евангелие сочетаемся с такой смутной ситуацией, дается, что может быть больше сумной. А миловида Христос не может занадто учинить у своей родине ніякого цуду, как люди поверили у Сына Божьего. И причиной этого является безверие. Безверие. А основой для безверия есть то, что мы верим в человека. Верим ли мы в твою брату, твою сестру, или не может быть Сыном Божьим. Безверие на основе логики доводит логично, что не может быть Сыном Божьим. А Христос говорит, что по причину этого безверия и он не может ничего учинить и не может изменить сердце человека. Перед теперь часто причиной того, что мы не зауважаем деньги Бога в нашем пути, является безверие. Безверие, недоверие, сумнение. Когда допускаем в сердце вагание, чи правда, что Бог добрый и Бог решит все вечное. А это всякие выходы, как раптом кажется, что есть, я буду ходить, например, к святым, может, час от часу надо молитву измолвить, может, час от часу схожу на споведь, всякие выходы. А раптом кажется, что Бог есть. И видите, как не станет. Бог ничего не может заработать в моем пути. Потому что я свои поставы показываю безверие. Але цуд переменения отбывается только когда человек начинает проявлять веру в глубоким взрослым. Это завсёды. Завсёды цуд переменения сердца отбывается, когда у великим глубоким взрослым я проявляю веру и доверие Иисусу Христу. Миловито на этих словах Христос говорит Петру: на тебе я служу мой костел, на вере я буду ты проявляешь. На вере, на словах веры и на учинках веры я сбудую мой костел. И видите, первое читание означает родители народа, который Бог показывал великий суд. Узгадывал, как выводил земли египетские, сон не горы. Узгадывал, я пришел
суде, ночью, днем у суде дым. Мы згадуємо вихід з Єгипта з таким чином, коли святкують Пасху, коли Бог дає споживу, коли проходить по пустиню, дає воду со скали, коли Бог оздоровляє и дозволяє, как змеи и гусари в пустыне приносят шкоду и так далее. Люди бачат великий суд. Але проходить час, вмирає одно покоління, появляється другое, і знову приходить безвір'я. І видається, Бог нічого не може захистити безвір'я чоловіка, як тільки посилати свідка своєю присутністю. І він свідком з'являється пророк, як читаємо в першому читанні, якого на священні Божого Слова натхняє Святий Дух. І щасливий чоловік, який, слухаючи пророка, слухає, до чого запрошає Бог. Пророк проказує Божу з натхнення Святого Духа. Коли закінчився Старий Заповіт, пророчую функцію повністю Костьол, який, досліджуючи Божого Слова, розпознає, що Бог добре, доскональне, а що в очах Божих огидне. І біда тому пророку, який не буде казати правди, що Богу приємне, і що чекає Бог, і що Богу огидне, як чоловіка випадково не увести узма, і як таким чином чоловік сам не дійшов до свого рівня. І видите, великой справы по отношению Божьего Слова и тем, как быть свидетелем правдивости Божьего Слова, отыгрывая роль авторитета. Великую справу. Але авторитет играет великую справу не только в отношении Божьего Слова, а любовью к Храму. Можно собой уявить, что было бы здесь, коли батька, мать не были для своего дитяти авторитета. Колесие, говорится, в 1997-1998 году, коли я ще навчався у Польщі, в університеті в Люблі, у Польщі була така гучна подія, яка появлялися такі, можна сказати, відважні молоді люди, які публічно починають сопротивлятися своїм батькам, які не були для їх авторитетом. Був такий хлопець, який звали Михайло Вишневський, який пофарбував свої волоси в червоний колір, такий яркий червоний колір, як знак протесту, всі бачили. І він став на певний час зорким баченням всіх людей, як він відкрито сопротивлявся авторитетам батьковським. І фактично телебачення польське вирішило зробити експеримент. А цікаво, що будуть робити молоді люди, розкрутять цю тему. І люди часто з'являються в телебаченні, і на таким спотканням запросили його мать. І коли разом з присутніми, які були у студії, ведучі говорили про свою мать, Михаил, кожен має право помилятися, і говорить, що мать не была с тобой в твоем детстве, ты проявила откровенно плохо, батьку Бога не веришь, а на твоя мать. Может, все-таки хотел бы попросить прощения, коли мать попросит у тебя прощения, что не смогла уделить такого плохого, как выховать себе эмоционально стойким человеком и добрым человеком. И мать попросила прощения, начала просить прощения, а этим всяким предкословием почал говорить на свою мать публично, телебачении, и едва ей слово сказать. Мать заплакала, вышла. А больше таких экспериментов, что это говорили? Молодь некоторые захоплялась этим хлопцам, потому что говорить правду, жесткую правду, бо мама не была авторитетом. С одного боку рацию, потому что мать рада призналась, что сын я не смогла тебе выховать добрым человеком и пробовала назвать причины, то хотелось про выживание, про працу, про еду, про хлеб. И недостатково было опеки, и недостатково была с этим человеком. Про что у этого хлопца появился эмоциональный пробел в житті, скажем. И он открыто говорил, что с многими речами не дали рады, ходил как девчина и кончил, себе повешали, фарбовались, кольоровые фарбы, волосы помогали. И
свій час були такими зорками для молоді, яка була, як скажа, привчена авторитетом батьківства. Але нічого доброго з цього не вийшло. І, звісно, ця тема затихла, і пізніше у тишині між часом у коло святарстві говорили, що, по-перше, як важливо, коли авторитет губляється, то коли діти, коли батьківський авторитет губляється, то діти готові з'їсти из-за того, что кепсько были выховали, а життя неповторне нічого не віриш. Видите, а з другого боку, так само мне для хлопца, потому что, да, кто в житті може не помолиться. Тим більше мама подавала логічно, треба було ніяко ще вижити. Тяжка складна ситуація, але хлопець не був здольний це прийняти. І робив це хорошо, і один мама, яка за якою була можливість поєднатися, публічно була вельми моцно принижена. Перед тим важливо, коли батьки заховують авторитет, то діти, слухаючи батьківську віру, що авторитет батьківський ніколи не дасть того, що кепське. Ніколи не запросить для того, щоб нищити. Що може перекреслити всю перспективу життя. Але зачем служить тому, що добре. І навіть тоді, коли дитячому зрості этого не розуміють, з часом это ціниться. У Польщі так само, коли видів такий цікавий фільм, вільний експозитивно убеждений, що дотичиться авторитету, називається «У ім'я батька», «Ім'я Отця», «У ім'я батька». І сюжет этого фільму показаний таким чином, що батько, який вельми талановитий, здоровий чоловік, бізнесмен, у певному моменті разом з сином трапляє у в'язницю. Несправедливо трапляє у в'язницю. І будучи у в'язниці, у камері батька з сином, показано вельми пригожа розницю поміж собою. Як син бунтується на батьку, бунтується на життя, молодий син. Не може змінити ситуації, але починає батько оскаржати, а батько спокійно говорить: «Син, ми сидим несправедливо. Все выйдет на свою дорогу. То, что можем теперь сделать, давай учиться на них. Есть возможность книг, читать книги, есть возможность научаться, не губляя надежд. И батька день сидел, читал, писал, працевал, сын бунтовался и старается трагедия, что батька в вязнице помирает. Сын, когда выходит из этой вязницы по оправданию эту справу, переменяется переносом. И с такого разглядяйства, якое он чинил, он становится таким молодым мужчином, який у ім'я авторитету батька. Перемагає шматлікі проблемы такого характера, что молодь хочет звести на дорогу, яка не веде туда, и он умеет поставить супротив, и змагаючися, отчиняя свой бизнес, и становится авторитетным человеком. И фильм показывает эмоционально такое внутреннее змагание. У меня был батька, и он для меня являлся авторитетом. И у меня по имя батьки перемагает все, как быть справным человеком. Перед тем, это прихожие истории, и показывают фактично глубокое змагание особой истории, где человек открывает в себе, что для меня является справной поштовностью. Ректор университета Харицкого говорил: жить кепсько – это вельми легко, жить обаян – это вельми легко. А вот жить добро – это складно. А если тоже все является отдельное и повторное. И надо, когда ты не веришь у Бога, варто жить угодно, по-разному живется. А раптом кажется, что Бог есть. Боже, не даст узнавать свободное житье? Конечно, не даст. Видите, в подиях сегодняшнего вечера читания Евангелия хочется звернуть увагу на то, что Бог, з'являючися великим авторитетом, який з любов'ю створив чоловіка, хоче у серце чоловіка поселити довіру до його. І тому, коли ми часом відходимо від його, губляємося дорогу, губляємося милость, надію, віру, Бог посилає своїх пророків або своїх слуг у сьогоднішньому сучасному світі, святоров, висновку, які передають те, що Бог висловив. Але часом буває так, що складно це
З той причини, що може оказатися, що святар, бискуп, пророк сучасного часу не з'являється для мене авторитетом. І вельми часто це може бути не з причини святара, але часто це може бути з причини того, що я сам до всього підходжу односно. Легко, односно и беззаветно. У Божьей страны так не отнимается. Видите, у чистоты апостольских подей, узких подей, мне подавалось слово бискупа Олега Рудкевича, який між іншим узгадав про авторитет, который вельми потребный у сучасном громадстве. Я думаю, что многие из вас читали его проповедь, часто проповеди на Католик Пай, однако, как я узгадаю, некоторые моменты, я думаю, для нас было вельми важно. Я люблю, когда мы все такое участвуем. Преподававших разважают над причинами хвороби отсутности духовного авторитета у житті людей. Бискуп сказал: одна з ігор не здається, властивая для нашего громадства, криється у тим, що ми призвичаємося мати в авторитеті тих, хто показує свою силу, хто потрапить домінувати, показати, як кажуть, свої зуби, ті тримати у Божих рукавицях або в обцуках, ось тоді це авторитет. Зазначив керівник Білоруського католицького єпископату. Він додав, що Бог наоборот нікого не тримає у обцуках, нікого не зневоляє. І навіть коли хтось виразно і по-нахабному йде на суд, як я Божий волю, до кінця шанує вибір чоловіка. На жаль, такої якості не користаються великою популярністю в світі, а про це, на жаль, і Бог нередко погубляє свій авторитет в чоловічих очах, згоджу наслідував єднак. І це вельми небезпечно для нас. Небезпечно передусім у перспективі уласного збавлення, бо учень, який не відчуває авторитет свого наставника, перестає бути учнем і перетворяється в пустоту, древна і надовго, який ризикує потрапити у вонкую тему, де буде плач і скрипання зубов. Небезпечно це в житті громадському, бо коли Бог милосердний і ласкавий, той, який є здоровий, правдой и житцом не будет нашим авторитетом, не будут у авторитете и люди, які імкнуться бути подобними до Бога у своїй правдивості, щирості, мудрості, отказності, отвязності. А mianowicie таких людей ми хочемо бачити на отказних посадах. Таким людям ми хочемо долучати наше здоров'я, едукацію, витворчість, адміністрацію, нарешті увагу. Тому питання Божого авторитету справді увінчує питання нашої віри, так як увінчує весь будинок святий пастир. І ось він знак перед нашими очима згадує нам на Бусовську базиліці. Базиліка, яка з'являється символом, знаком нашої віри, і яка заважала заставатися здатною. Нехай вибере здарення поставить перед нами питання про Божий авторитет. Нехай отбудова даху на Бусовській святині стане символом і знаком отбудови і умацування Божого авторитету у нашому особистому і громадському житті. А сам Бусов нехай завжди буде для нас тим ровним кутом, де може відпочити переднана з Богом кожна чоловіча душа. До речі, це слово «мой родний кут», як милий бискуп розпочав своє писання. Зюблення вартості мотивам, де Бог з'являється для мене авторитетом, ті випадково не з'являються тим, як у Євангелії, а в чомусь мову Євангелії, вірний в тебе, откуда приходиш, який ти, і для мене нічого більше учинити не може. Зюблення, нехай це слово буде нам запрошення для того, як слухати голос Бога і тих, хто цей голос дає доступним кожному з нас. Я пам'ятаю, в нашій графіці, коли появився в парафії, один мужчина прийшов, отець Михаил, ви говорите, як стукните кулаком по оболке, як мужчина подскочив, почув і прийняв це слово. Але Бог не говорить.
Бог дозволяє розрішити, як ти хочеш, але це не значить, що не здасться до справоздачу. Але на слово Бог вільний радується, коли ти святого і доброго вибираєш